Ще ми виготовляли заготовки для ось таких подушечок, кісточок, які під, ну, пораненим підкладають під поранену кінцівку руку або ногу. Пані Олена демонструє пошиту власноруч подушку для людей після травм. Дві тески з села Звірове з одним прізвищем – Доценко, давні подруги, родом з Луганщини. Доля склалась так, що й заміж вийшли за двох братів. Отож, уже багато років родички-невістки. А більше року тому разом доєднались до волонтерів ініціативи «Швейна рота» з пошиття адаптивного одягу для поранених військових. Одного разу у Фейсбуці побачила пост «Швейної роти». Дівчата, які організували цю волонтерську ініціативу, запрошували дівчат. Я так поміркувала, думаю, чоб ні. Навички трохи є ще зі школи, машинка є, трохи є вільного часу. Думаю, спробувати. Через певний час Олені передзвонили і вислали крій. Перша спроба пошиття була вдалою. За рік волонтерської діяльності через руки майстринь пройшли більше сотні одиниць різного одягу, який вони перетворили в адаптивний для поранених. В основному це футболки, спідня білизна та подушки для реабілітації. Ось так перетворюють звичайну футболку на адаптивну. Ось отакі присилають нам футболочки готові. Ми їх розрізаємо. Ось ми їх розрізаємо для того, щоб людині було легше вдівати. Ну, є і права, і ліва сторона, які розрізаємо з правої сторони, правостороння, тоді указуємо бірки, що це права стороння, ну, якщо потрібно, на праву сторону, і інші розрізаємо з лівої сторони. А потім пришивають планки, а на них липучки й зав'язки, щоб людина могла здоровою рукою підтягнути до себе і легше одягнути футболку. Демонструють Олени і власний лайфхак. Раніше ліпучка пришивалася кожна окремо, хрест-навхрест і по всіх чотирьох сторонах. Ми вирішили, для, щоб було трішки скоріше в роботі, ліпучки пришивати трохи по-іншому. Дівчата підхопили цей наш лайфхак. Дуже багато ми бачимо, що вже зараз пришивають таким способом. Усе відшите Олени прасують, складають у пакети зі спеціальними етикетками та наліпками, кладуть туди смаколики і направляють за отриманими від швейної роти адресами. Волонтерки зізнаються, залученість до допомоги військовим наповнює їхнє життя особливим сенсом. Тим більше, що і їхні чоловіки боронять країну. Якимись, ну, такими маленькими кроками допомагати наближати нашу перемогу, вдячність тим людям, які захищають нас. Ну, зробити їм просто вдячні за те, що вони віддають саме найцінніше в наш час – це своє життя, своє здоров'я. Ну, мій теж чоловік пішов воювати і теж хотіла бути чимось корисною і допомагати людям в цей нелегкий час. На сайті «Швейної роти» завжди, ну, як приходять там слова подяки, теж фотоотчети, що туди-то прийшли наші вироби, і дуже всі вдячні і задоволені. Дівчата, дякую вам за такі подарунки для наших хлопців, для 66-ї бригади. Все доставили, все привезли. Слава Україні! Героям слава! Дівчата закликають усіх небайдужих долучатися до волонтерської ініціативи «Швейної роти», яка уже об'єднує понад 700 майстринь з усієї України. Знайти організацію можна у соцмережах. Хто має навички, хто має час, хто має машинки, у кого, можливо, буде оверлок, долучатися, а хто не має навіть цього, можуть просто висилати матеріал, донатити. Навіть вже, які вже йдуть на поправку поранені, не вистачає того ж самого взуття, просто якихось спортивних штанів, просто футболок, якщо б вийти людині на вулицю, пройтися, прогулятися.
В нагоді будуть і різні гігієнічні засоби – одяг, взуття, постільна білизна, рушники. Адже дуже часто до лікарень військових доставляють майже без нічого. І не завжди родичі можуть швидко до них дістатися. Крім того, такі речі – розхідний матеріал, бо дуже швидко брудняться, псуються. Особисто наші волонтерки нині потребують оверлоку. Це б дало можливість їм розширити свій асортимент адаптованого одягу. Отож, якщо у когось є непотрібний, або хтось сам володіє цією технологією і зможе доєднатися, будуть дуже раді.